У Севастопольському парку Дніпра розпочала роботу археологічна експедиція. Тут шукають рештки Лазарівської церкви та, ймовірно, могили Олександра Поля. Експерти кажуть, наприкінці минулого року тут на глибині 40 сантиметрів знайшли залишки фундаменту. Подальше співставлення аерознімку 1944 року з наявним картографічними матеріалами підтвердило теорію дослідників про місце розташування церкви. Щоб знайти решту відповідей, археологам доведеться розкопати велику територію. Тут буде працювати окремий загін Дніпровського археологічної експедиції, який буде упродовж 2 місяців проводити польові археологічні дослідження. Будуть проводити розкопки, ґрунт, який ми будемо знімати, буде звідсіля вивозитися, тому наприкінці наших польових робіт ви побачите повністю вскритий фундамент церкви. Розвідка, яку археологи провели у 2019-му, допомогла їм знайти фундамент монументальної споруди. Фахівці наголошують, він із гранітних блоків і дає підстави вважати, належить саме Лазарівській церкві. Його ширина майже метр, а глибина – понад півтора. Попередні розкопки у листопаді і подальше геосканування дозволили нам приблизно окреслити параметри майбутнього розкопу. І зараз археологи копають не навмання, зовсім не навмання, ні, вони цілеспрямовано копають по даних попередніх розвідок. Археологи розповідають, під час попередніх розкопок вони вже знайшли деякі речі, що підтверджують теорію про розташування у парку церкви та цвинтаря. Це старовинні предмети, що датуються 19 століттям. Багато цвяхів, гудзики, невеличкі ножі та знаряддя праці. Підкова, різноманітні обладунки дверних ручок, пройомів і так далі. Також декілька натільних прикрас, натільні хрести, декілька монет. Вони абсолютно різночасові. Міський голова Дніпра Борис Філатов разом із науковцями сподівається, що результат археологічних досліджень буде позитивним. І археологи таки знайдуть рештки могили видатного краєзнавця і почесного громадянина міста Олександра Поля. Бо побоювання є. Історичні дані говорять, що за радянських часів Лазарівську церкву та цвинтар знищили. Хотілося б, звісно, щоб тут, на цьому місці, в цьому прекрасному парку, був розбитий либо пантеон почетных жителей города, либо кинотав, в зависимости от результатов наших исследований. Но это место, это будет место силы для всего нашего города, для славного Дніпра. Розкопки триватимуть 2 місяці. За цей час планують провести різні дослідження і остаточно встановити, чи насправді на цій території похований Олександр Поль. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».